А якщо завтра справді війна? Ми не нагнітаємо і не розганяємо паніку, але це припущення одразу ставить переді мною і перед вами купу запитань. А що робити? І коли немає підготовленого алгоритму дій, тоді може з'явитися паніка. А поки є час і можливості, то можна і накидати план чи скласти список речей, які потрібно швидко зібрати. Мережею гуляють дуже багато різних порад. Якщо до них дослухатися, то потрібно пакувати не тривожну валізу, а тривожний причіп. Але ми вирішили зосередитися на вирішенні очевидних проблем – відсутність зв'язку, електроенергії та інформації про поточні справи. Катерина Ментус збирала свій набір виживання, користуючись порадами тих, хто вже має такий досвід. Ліхтарик вмикаєш? Світиться. Тут ще додатковий ліхтарик. Панель, сонячна батарея. Киянка Олена показує новенький універсальний радіоприймач. Придбала його нещодавно. Побачила рекомендацію в соцмережі. Радіо, він же ж акумулятор, він же ж компас, ліхтарик, сонячні батареї, ну і зв'язок, раптом відрублять мобільний зв'язок і світло. Такий собі, ну, можна дізнатися. Якісь повідомлення про пункти евакуації чи щось таке, по радіо це можна піймати. Якщо не працюватимуть інтернет і телефонний зв'язок, обізнані у військовій справі радять уже зараз завчасно зібратися за родинним столом і домовитися про місце збору. А якщо оголосять евакуацію, ви можете залишити записку з адресою, куди ви пішли. Також можна купити кілька рацій. Ціна від 700 до 2 тисяч гривень. В разі чого можна було, якщо телефони не працюють, зв'язатися в натовпі, або якщо там хтось виходить на вулицю, або там намагається дістатися магазину, або загубився в натовпі, тощо, щоб ви в радіусі 2 кілометрах в межах міста до 2 кілометрів мали можливість зв'язатися один з одним. Якщо відрублять світло чи газ, теж варто подбати, як готувати їжу. Потрібно мати ліхтарик на ніч для використання вночі. Також потрібно для приготування їжі газовий пальник, газовий балон та якийсь посуд для того, щоб можна було приготувати в ньому. І я думаю, що в принципі такого комплекту буде достатньо, щоб вижити 2-3 дні. Але якщо балон часто вмикати, його вистачить максимум на день. Спосіб роботи простий. Нагвинчуємо на газовий балон пальник. Сорі. І просто вмикається. І якщо набрати води, то можна готувати. Ще один обов'язковий пункт – домашня аптечка. В нього мають входити речі, які взагалі не є пігулками, не є таблетками. Це прив'язувальні матеріали, включно до бинтів, чхотів, еластичних бинтів, турнікетів. І це головне. І певна кількість води розчину, сольового, фізіологічного розчину, яким радимо промивати рани. Ну, можливо, хлоргексидин. Столична влада пропрацьовує план екстрених дій. У разі небезпеки вмикатимуть 150 сирен, які розміщені по всьому місту. А ще людей обіцяють інформувати через гучномовці. У нас відпрацьований механізм повідомлення населення міста за рахунок патрульної поліції, рятувальників, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ви бачите, що на наших машинах установлені СГУ, і за рахунок системи СГУ ми будемо по вулицям проводити повідомлення. Попри загрозу масштабного вторгнення, українці намагаються не панікувати. У господарських магазинах ажіотажу немає. Полиці зі свічками, газовими грілками та сірниками заповнені. Ще не закуповувалися. А плануєте? Ну, сподіваюся, що цього не станеться. Звичайно, ліхтарики, звичайно, є свічки, звичайно, є якісь павербанки заряджати. Да, але багато цього я внимання не уділяю. Ні, нічого поки що не купую. Я сподіваюся, що все буде добре. Катерина Ментус, Анна Кудрявцева та Ігор Костюк, 5 канал.